Люди Майдану, тепер влада в країні – це ви. Єдина влада і єдині люди, яким можна вірити. І я гордий, що я з такими людьми живу в одній країні, гордий, що я вас знаю. Ніколи не думав, що український народ здатний на такий подвиг. І тепер усвідомлюєш, коли говориш «Слава героям», що то про вас. Слава героям Майдану. Дякую вам.